Ще 5 років тому Лази на Тячівщині були депресивним селом з розбитими дорогами та занедбалою інфраструктурою. З того часу, як село увійшло до Тячівської громади, Лази почали стрімко розвиватися. З кожним роком вигляд населеного пункту кращає. Тячівська міська рада щороку вкладає мільйони гривень в інфраструктуру та модернізацію закладів освіти. Цьогоріч у Лазах капітально оновили площу перед адмінбудівлею старостату, встановили нові лавиці, виклали бруківку. Початку року ми запланували зробити благоустрій біля будівлі адмінбудівлі села Лази. Так як вона була в занедбаному стані, неможливо, не було під'їзду, не було гарної парковки. Виділили кошти на благоустрій. Так що до кінця року ми, скажімо так, зуміли зробити те, що запланували. Облаштували і під'їзди для людей з інвалідністю на вході до сільської амбулаторії. А нещодавно провели капітальний ремонт з асфальтуванням і частини однієї з найбільш густонаселених та найдовших вулиць села, яка була у неприглядному стані. Планувалися ми зробити вулицю Миру, є в нас селі Лази. Вона протяжністю десь 800 км мала робитися. Тож ми зробили цього року 650 метрів, дуже гарно все зроблено, чисто. Староста села каже, планували відремонтувати більше, однак через велике фінансове навантаження на місцевий бюджет громади решту робіт перенесли на наступний рік. Будемо напрацьовувати разом із сільським комітетом, з міськими депутатами щось на слідуючий рік, що ще не дороблено, будемо планувати і робити. Але разом із нашим очільником Іваном Івановичем Ковачем, я думаю, що у нас це вдасться.